Соловолока у всіх асоціюється з місцем, де народжуються весільні сукні, де роблять весільну атрибутику. Хоча мало відомості є про історію самого села. Нічого нового немає в тому, що ми займаємося зараз весільними сукнями. Це просто продовження старої традиції. Навіть на гербі нашого села ви побачите традиційні символи, пшеницю, арфу, церкву, яка пересічена голкою з ниткою. Це символ роботи, праці, вишивки.